Проживши день, так хочеться сказати, я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку, за любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирну небосинь, я дякую за те, що маю очі, щоб поглядати безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби і відбитого стекла, за те, що я спокійно засинаю, хоча в країні є уже війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі. В когось ні крик та хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожар, десь там цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліно у тиші склоню, буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю друзів, маю і сім'ю, під небом мирним, теплим домі засинаю, зі мною поруч ці, кого люблю. І так, тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати, що наді мною є твоя рука.